Вітаю, це програма «Про головне». Я її ведуча Ірина Процик. Про головне говоримо в ефірі телеканалу «Перший Західний» та в ефірі «Радіо Перше». У Львові на 88,2 FM. Також нас можна слухати на сайті radioperše.com. І сьогодні про головне спілкуємося з моєю гостею. Це я Надія Семен, директорка з міжнародного розвитку бізнесу компанії JustAnswer. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні у нас про головне – це про IT-індустрію. Її, насправді, дуже часто називають в Україні і драйвером, і величезною перспективою, і локомотивом економіки. Ну, і цих епітетів можна називати, насправді, дуже багато. Але ми розуміємо прекрасно, що IT-індустрія – це бізнес. Так, якщо говорити, власне, про перспективи, зважаючи на те, що в нас відбувається, відбувалось в країні і на політичному так, ринку, якщо так сказати, і на економічному – які перспективи цієї галузі в Україні? Бо оперувати можна багатьма словами, але от якщо говорити про реалії. В будь-якій країні, мабуть, важливо мати власне інтелектуальну сферу бізнесу, це відповідно є IT в Україні. Перспективи є хороші, але все-таки потрібно розуміти, що зараз десь задіяно порядку 200 тисяч людей власне в IT-галузі, і в більшості це є аутсорсинг, тобто це є клієнти, які чітко приходять з тим, що вони хочуть, ми для них це виробляємо, і воно покидає там межі країни. Тобто досить мало є компанії, власне, які розробляють продукти, якщо взяти перспективу світову, тобто основне це за продуктами, тобто які можуть бути і в нас залишається авторське право, ми відповідно його можемо залишати в Україні, на цьому стоїть бренд українського продукту, ну, софтверного продукту, IT-продукту, та, і далі воно вже використовується під маркою, власне, цієї української компанії. Можна хороші приклади наводити цього ж самого там PetCubes або там Grammarly, та, які мають українські коріння, які були куплені там в Силікону, приїхали в Силіконову долину. От, ну, це, мабуть, те, за чим є додана вартість і, ну, майбутнє України. Чому поки що в Україні все ж таки переважають аутсорсингові послуги в сфері IT? Україна не такий давній ринок, та? Тобто насправді IT в Україні десь почалося, ну, в кінець 90-х, середина 90-х. Тобто ми дуже стрімко зростали, тобто дійти до тих 200 тисяч людей, які задіяні в галузі IT, ну, ми змогли за скільки? За 20 років практично. Та? Тобто якщо взяти там Індію, скажімо, який є, ну, так, основний ринок, та? Тобто там є лише одна компанія Tata, в якій є 200 тисяч програмістів. Тобто тут конкурувати доволі складно. Зараз дуже гарні є перспективи. Тобто ми бачимо, що з'явилася велика сфера і потреба в дата-аналітиках. Тобто кількість даних в світі зростає. Відповідно, потреба працювати з цими відкритими даними теж наростає. Тобто це одне. Знову ж таки, з'явилися продукти, продакт-менеджери. Тобто це не просто є там програміст, ти мені зробив, я забрав, ну, дякую, до побачення. Тобто зараз є повністю такий цикл виробництва в Україні і такого інтелектуального виробництва. Тому, ну, поки що все досить гарно. Якщо ми говоримо про зростання, це середина чи це вже межа, і де оця межа зростання для українського ринку? Попит породжує пропозицію, правильно? Тобто попит, він може бути лімітований. Треба розуміти, що український ринок конкурує з іншими ринками. Грає роль і маржинальність, та, і грає безпека цього ринку, і законодавчі умови, які є створені для захисту власне, інтелектуальної власності. Та? Так само впливає і нестабільність економічна, і нестабільність політична. Який ринок, якщо, наприклад, брати Європу, умовно кажучи, або інший, можливо, якийсь в порівнянні з іншими країнами, хто найбільший конкурент України, якщо говоримо про ринок? Ну, насправді, якщо взяти кількість програмістів в тій самій Польщі, вона є більша. Тобто, і вони теж досить добре живуть на аутсорсингу. Знову ж таки, є та сама Румунія, та? Тобто є прибалтійські країни. Тобто, ну, залежить від розміру країни, в принципі. Я не думаю, що ми конкуруємо, насправді, от по інтелектуальних якихось там вміннях, навичках. Тобто, однозначно, що це потрібно англійська, однозначно, що це потрібно бажання постійно вчитися. Тобто, в IT тут є така річ, що все міняється, технології міняються. В момент, коли ти перестаєш вчитися, ти починаєш програвати. Тобто, не можна вчити тільки тоді, коли буде потреба. Треба постійно зростати. Якщо говорити, власне, про JustAnswer, так, це, по суті, є стартап американський, але вся технічна база в Україні. За українськими мірками це вже, напевно, давно не стартап. Тобто це компанія, яка має 14 років. Це платформа, яка, власне, виникла в Штатах. І працює в основному на ринок Штатів. Ще в нас є окремо 4 ринки, 3 ринки Європи і Японія.
І так, 90% власне розробників, інженерів, вони знаходяться в Україні. Тобто, щоб пояснити нашим телеглядачам і радіослухачам, так, тобто це по суті платформа, де можна поставити свій запит в різних сферах і отримати відповідь. Ця платформа дуже зручна і для користувачів, скажімо так, це є marketplace, так? Тобто де зустрічаються ті, кому потрібна якась послуга, з тими, хто її можуть надати. Її дуже гарно можна порівняти до Uber, так? Тобто будь-хто може стати експертом, який відповідає певним вимогам, так? Тобто якщо лікар, він повинен мати там лікарську ліцензію, якщо юрист, має повинен мати там юридичну ліцензію на діяльність. І будь-хто, кому потрібна консультація там, чи лікарська, чи юридична, та? Тобто вони можуть зайти на цю платформу, вибрати собі експерта, задати питання, отримати консультацію, відеодзвінок, там, будь-які документи і так далі. Буквально там 30 секунд у нас так до завершення ефіру, якщо говорити про JustAnswer, куди будете рухатись далі? Насправді це, власне, e-commerce, який точно буде розвиватися далі. В якій він формі буде розвиватися, ринок дуже сильно диктує. Тобто ми повинні рахуватися з великими гравцями на ринку. Тобто Амазоном, доткомом, куди вони всі підуть, ці доткоми, туди і ми підемо. Так, туди хочемо. Дякую, дуже багато дали ви нам темп для роздумів. Зокрема, що стосується сфери IT, більше розуміння. Нагадаю, що ми спілкувалися з пані Надією Семен, з директоркою з міжнародного розвитку бізнесу компанії JustAnswer. Дякую, що залишаєтесь з нами. Ну, а про головне ми завжди будемо, обов'язково будемо говорити в ефірі.